Державна підтримка Одеси дозволить Україні зробити якісний стрибок в сфері туризму, заявив одеський міський голова Геннадій Труханов на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України в Києві. Ми сьогодні виходимо на передковідний період і сьогодні вже маємо такі дані, показателі. Более 3 мільйонів туристів посетили Одесу в цьому році. За словами Геннадія Труханова, Одеса стає привабливою для туристів через покращення інфраструктури. Наприклад, проекти президента «Велике будівництво» та «Велика реставрація» значно поліпшили міський простір. Одеса отримала, наконец-то, довгожданий аеродромний комплекс. І тепер гостей нашого міста не трясе при взльоті і посадці, причому в прямому переносному смислі цього слова. Ми реалізували проєкт, реалізуємо проєкт і створили пішохідний центр, який сьогодні є найбільшим в Україні, більше 6 кілометрів, це 10 вулиць, сквери, парки. В зоні нашого пішохідного центру знаходиться 170 зданий, пам'ятників архітектури. Окрім того, Геннадій Труханов зазначив, що при злагодженій роботі держави та місцевої влади в Одесі може з'явитися ще один прогресивний міський простір – парк «Ювелейний». Його територія більше, ніж 200 гектарів. Міський голова впевнений, що цей парк стане найкращим в Східній Європі. Я дуже радий, що багатомільйонний турист сьогодні в Одесі і на Одещині, в області в цілому. І тому я повністю з вами погоджуюсь, що сьогодні це важливий магнит для українського туризму, це вітрина, вона повинна бути безпечною. Не хочу образити одеситів, але вона повинна бути найкращою, відмитою, да? Побудованою і дійсно таким прикладом привабливості України для всіх, абсолютно всіх туристів. Окрім того, на Конгресі обговорили не менш важливу тему як для України, так і Одеського регіону – забезпечення населення питною водою. Голова Одеської обласної державної адміністрації Сергій Гриневецький підкреслив, що якість питної води залежить від водопровідно-каналізаційних споруд. Понад 30% водопровідних мереж області потребують негайної реконструкції, а в зношеному стані ми бачимо 30%, в аварійному майже 45%. Я думаю, що в принципі ми повинні підійти урядом разом з вами, підійти до питання Одеси, як до питання такого пріоритетного курорту. Якщо сьогодні їдуть декілька мільйонів до вас, ми повинні зробити максимум того, щоб ці люди не розчаровувалися, а після цього повертались другий, третій раз. Одеська мрія може стати національною реальністю за умови плідної сумісної роботи державної та міської влади, підкреслив міський голова Геннадій Труханов.